Слава Україні! Слава ЗСУ! Відбувається черговий поєдинок в рамках проведення чемпіонату України з баскетболу Суперліга в рамках Луцького Бабу між командами «Київбаскет» та «Піпа» збірна Одеської області з Дюшок імені Літвака. Старта команд «Піпа» Одеса. Номер 3 – Олександр Шашков. Номер 9 – Михайло Рудик. Номер 11 – Мирин Угорський. Номер 12 – Камерон Кемпл. Номер 13 – Євгеній Ткаченко. Номер 17 – капітан команди Олександр Рябчук. Номер 20 – Ярослав Кадедро. Номер 22 – Маркус Мюйс. Номер 27 – Дмитро Баранов. Номер 32 – Кирило Устименко. Номер 77 – Святослав Товкач. Тренер команди – Вадим Подзирей. Асистент тренера – Олег Шевченко. Команда «Київбаскет». Номер 2 – Хайман Марканюс. Номер 7 – Ігор Стародуб. Номер 8 – Нікіта Ковут. Номер 10 – Нікіта Стецюр. Номер 13 – Максим Пожегов. Номер 18 – Дарей Кінзбіль. Номер 20 – Артур Фрештаханов. Номер 22 – капітан команди Сергій Юрченко. Номер 50 – Владислав Іванов. Номер 64 – Вадим Заплотинський. Номер 69 – Брейн Любайло. Тренер команди – Володимир Холодов. Асистент тренера – Теренс Мельфі. Гру судять арбітри Федерації баскетболу України. Старший арбітр – Олександр Доценко, арбітр ФІБА. А також арбітри національної категорії – Ігор Друш та Олексій Гусаковський. Пані та панове, рівняння на прапор звучить їм України. Доброго дня всім шанувальникам баскетболу. Раді вітати вас на черговому баблі Української баскетбольної суперліги. Місто Луцьк приймає черговий тур українського баскетбольного сезону. Завершальні матчі Луцького баблу. І сьогодні завершальний день так Луцького баблу. І протистояння між «Київбаскетом» та «Біпою» збірна Одеської області. Протистояння третьої та четвертої команд минулого сезону. Протистояння більш ніж принципове, тому що одесити на прапорці залишили киян без медалей, хоча «Київбаскет» був фаворитів минулого сезону. Зараз же «Київбаскет» та «Біпа» у нас п'ята та десята чемпіонату. Відповідно, одесити не дуже вдало розпочали сезон після першої перемоги. 5 матчів поспіль програла команда Вадима Пудзири, але вчора нарешті перервали цю серію невдач, програвши Старий Луцьк з рахунком 77-73. І «Київбаскет», який вчора зробив, я думаю, доволі сенсаційний результат здобув,
Кияни перемогли в першому київському дербі сезону «Будівельник». 69-68 на вирішальних секундах закинув кидок Брентлі Байном. Тому «Київбаскет», у якого в цьому баблі вже є дві перемоги, тому що позавчора команда Володимира Холопова переграла баскетбольний клуб «Запоріжжя» 63-60, «Київбаскет» намагатиметься добути 100% результат в цьому баблі. І шанси, як на мене, у киян доволі непогані. Не можна сказати, що «Київбаскет» виглядає радикально краще, ніж це було, наприклад, два тижні тому за гру, але є результати, це головне. І над цим треба сфокусуватися. Але от якраз протистояння з Бікою хорошим індикатором буде того, наскільки сталу конструкцію побудували кияни, наскільки сталою конструкцією є «Київбаскет» на цю хвилину. У нас сьогодні вже відбувся один матч в Луцьку. Попередньому протистоянні господарі здобули свою першу перемогу в цьому баблі. 74-70 команда Володимира Жоржія доволі несподівано також обіграла баскетбольний клуб «Запоріжжя». Запоріжці лише одну перемогу в цьому баблі здобули. І одразу ж треба сказати, що о 18-й годині закривати цей бабл в Луцьку будуть черкаські «Мавпи» та «Будівельні», які вчора поступилися своїм суперникам. «Мавпи» відповідно «Запоріжжя», «Будівельник», логічно «Київбаскет». Останні приготування до старту зустрічі. І будемо з вами спостерігати за цією грою, спостерігати за дуелью команд зі столиці України та з півдня, з міста Одеси. Стартові п'ятірки команд вже готуються до виходу на паркет. Давайте тоді на них будемо потрошечку зупинятися і називати стартерів. У одеситів зараз були на екрані. Почнуть матчі захисники Кемерон Кембл номер 12 та Олександр Рябчук номер 17. Форвард Дмитро Баранов номер 27, Маркус Льюіс номер 22 та Євгеній Ткаченко номер 13. Вадима Пудзерея. Ось така п'ятірка з двома американськими легіонерами. Три американських легіонера виходить в складі «Київбаскета». В старті Марканвіс Хайман номер 2, Даний Кінзбі номер 17, Брентлі Байном номер 69. Разом з ними гру розпочинатимуть Максим Ожегов номер 13 та Вадим Заплотинський номер 64. Киян відносно вчорашнього матчу змін в стартовій п'ятірці немає. Виходять лише найкращі. І суддівська бригада, вона якраз зараз на наших екранах, Олександр Доценко, головний арбітр зустрічі, Ігор Труш та Олексій Гусаковський. Йому допомагатимуть ваш коментатор на цьому матчі Олександр Прошута. Дивимось за цим протистоянням в Луцьку, протистоянні «Київбаскета» та одеської «Біби». І ще раз нам нагадують режисера стартової п'ятірки, за що їм, звісно, величезний дякую. Протистояння двох чорно-жовтих команд. Кияни сьогодні більше в жовтій формі, скажімо так. Одесити, відповідно, більше в чорній формі. Ну і чекаємо початку зустрічі. Стартове вкидання між Вадимом Заплотинським та Маркусом Льюісом. Ми вам зараз подивимось. І гра у нас розпочалася. Розпочалася вона з некоректного вкидання. Тому доведеться цю процедуру повторити. І одесити. Одесити першими йдуть в наступ. Кемерон Кембл. Він. Зараз є розігруючим у цій команді. Передача на Рябчука. Рябчук ледь не втратив м'яч. Максим Ожегов порушує правило. На ньому вважають арбітри. Здивований 13-й номер киян, але порушення є порушення, тому... Будемо зараз дивитися за атакою Біпи, на яку 14 секунд залишиться одеситів. Рябчук її розпочинає. Кембл з м'ячем чекає високого заслону від Ткаченка. Передача проходить, і Євгеній Ткаченко зміг скинути з себе Вадима Заплотинського і забуває
забуває на досвідчений форвард. Одеситів перші очки в своєму матчі. В цьому матчі. Вчора американці Київбаскета дуже суттєво навантаження отримали. Хайман не влучає дальню спробу, але Кінгсбі на підбиранні. Якщо Хайман так зіграв не дуже багато, то Байном та Кінгсбі майже не залишали майданчик. Зрозуміло, що ціна перемоги в вчорашньому матчі була дуже високою для киян. І в цьому, як на мене, полягає шанс Біпу. Сьогодні не така глибока ротація у Володимира Холопова, як це було минулого сезону. Травмований Назарій Кісільчук. Один з основних українських гравців команди. Тому третій, і до того ж так, третій день. Одесити теж грають третій день, але за рівнем інтенсивності, я думаю, вчорашнє київське дербі було трошечки важчим та трошечки вимогливішим, скоріш так, до гравців, ніж цей матч, ніж матч Біпу та Луцька, тому десь, може, у одеситів і є зараз перва, хоча теж Вадим Подзорей шукає внутрішні резерви і не завжди знаходить. Рябчук перехопив м'яч, на ньому порушує правило Максим Ожегов. Другий фол для досвідченого форварда Київбаскета прямо на старті зустрічі. Не той початок, чесно кажучи, на який розраховували кияни, і поки що так, вони виглядають трошечки повільними. Біпа навпаки. Біпа. Біпа починає гру також неспішно, але хоча б вже очки набрали. Одесити і перша заміна. Одразу ж Ожегова міняє Владислав Іванов під 50-м номером. Він з'явився на майданчику. І Іванов порушує правило. Ось одесити вже і три командних привезли Київбаскету буквально за півтори хвилини, які ще навіть не завершилися. Завершується. 37. Зіграна. Кембл. Він буде вводити мені час за боковий. Не дуже гарний від, м'яко кажучи. Ні на Рябчука, ні на Льюіса. Вийшла передача у американця. Кемерон Кембл в Португалії виступав в своїй кар'єрі. Ну, зараз приїхав до України. Це його шостий матч за Біпу. Попередніх зустрічах 15-2 очка, 4 підбирання, 4 асісти було у Кембла. Хайман підбирає м'яч після промаху за Плотинського, але Євген Ткаченко мало того, що накриває, ще й дуже емоційно реагує на цей момент, але дійсно момент хороший. Для одеситів вони відбилися. Баранов з м'ячем. Баранов проти Кінгсбі. Кінгсбі. Мало того, що захистився, ще й вибив м'яч. Швидка атака Кінгсбі накидає на Заплутинського. І Вадим Заплутинський набирає перші очки для Київбаскета. В сьогоднішньому матчі, звичайно ж, до неї Кінгсбі. Тут величезний плюс і за захист, і за асіст. Кембл не забиває він, але є порушення правил. Це будуть два штрафних. Ось Кінгсбі в попередньому епізоді відпрацював якісно. Тут йому якості забракло. Пропустив він на першому кроці свого співвітчизника. Кемерон Кембл іде на лінію штрафних. У нього за 5 матчів 77% реалізації. 20 з 26. І впевнено 12-й номер одеситів набирає свої перші очки з лінії. Кембл та Льюіс доєдналися до команди 2 тижні тому якраз. Попередньому баблі вони вже грали. Трошки раніше, може, приїхали. Київбаскета ж Бренки Байном туди на Кінгсбі розпочинав сезон в команді одразу. Канвіс Хайман з'явився по ходу чемпіонату. Ще одна невдала атака від номінальних господарів. Біпа не поспішаючи. Гарний рух м'яча. Ткаченко повертає м'яч на периметр. Баранов іде в прохід. Хороший прохід. І лівий на півгаку Дмитра Баранова заходить, вихованець Южнівського Хіміка. Раз Баранов забиває, тут Іванов загострив ситуацію, забити не вийшло, ще й ледь не травмувався Влад. Змушені повертатися в захист кияни. Біпа поки що контролює хід гри і доволі впевнено це робить. Ткаченко хитро передачу намагався виконати. Не вийшло. Не вийшло, гравці Київбаскета її перервали, але володіння в будь-якому разі залишиться за одеситами. 11 секунд на атаку буде у команди Вадима Подзорея, яка потрошку будує лідерство на старті зустрічі.
Ткаченко. Розвертається і відшитає Євген Ткаченко. Забиває два очки. Класний старт зустрічі від у 13-го номера і в захисті, і в нападі. Це дуже якісно робить. Ткаченко, а тут Хаймон. Проти нього якраз, власне, Ткаченко. І Євгеній порушує правила. Перший фол для одеситів. Київбаскет вже 4 команди, до речі. Ну, от програв ось тут позицію. Ткаченко, ми бачимо, цьому на повторі змушений був тягнутися. І, судячи з усього, десь пропустив в грудну клітину. Удар від суперника, і тому, власне, потребував певної паузи зараз досвідчений форвард одеситів. Пауза, власне, відбулася. Кінгсбі. Проти нього Баранов. Кінгсбі непогано з степбеком володіє. Показував це нам вже Даниїл неодноразово в сезоні. Він не закидає. Боротьба за підбирання залишається за киянами. Іванов може атакувати з дальньої дистанції. Неточний кидок. Заплотинський ще одне підбирання. Рябчук намагався вибити м'яч у Байнума. Не сфолив. Атака продовжилася, і Брентлі Байнум нарешті забуває свої очки. Один з героїв вчорашньої зустрічі. 4-8. Рябчук виходить з-під заслону, атакувати не хоче. Передача вниз на Ткаченка, проти нього Байнум. Ткаченко розвертається, але не закидає. Байнум на межі фолу, утім захистився зараз. Ще й швидка атака у Київбаскета виходить, одесити чомусь вимкнулися з епізоду і дали Марканвісу Хайману дійти до кошика і спокійненько покласти два очки. Там ще Хайман вибував м'яч одразу ж після введення, що суддям, судячи з усього, не дуже сподобалося. Вони попереджують другого номера Київбаскета. Хайман пограв в Литві, в Естонії, теж в південноамериканських країнах. Але не так поки що йому довіряють. З іншого боку, у нього є адаптація. Не така швидка в команді. Він приєднався останнім. По ходу сезону не проходив тренувальні табори з командою, на відміну від інших американців. Тому так. Шукають Марканвісу Хайману та його скілсету застосування в системі Київбаскета. Іванов. Тим часом він скинув себе Льюіса. Льюіс повертає собі захисну позицію. Помиляється Влад Іванов. І хороше перехоплення від Кембела. Швидкий відрив від 12-го номера одеситів. Забиває Кемерон Кембел. 10-6 і змушений реагувати Володимир Холопов. Перший тайм-аут у сьогоднішньому матчі. Після 5 хвилин та 14 секунд ігрового часу. Закінчується тайм-аут. Повертаємося до Луцька. 10-6. Не поспішають команди в плані темпу. З одного боку, це можна пояснити втомою. Все ж таки, 3 дні грати дуже важко. Навіть будучи в гарній фізичній формі, маючи серйозну мотивацію. З іншого боку, видна задумка одеситів. Вони намагаються повільніше грати, продавлювати в трисекундну зону, користатися своїми сильними сторонами. І це поки що більш-менш вдається. Команді Вадима Подзирея, як мінімум, є лідерство у Біпи після перших 5 хвилин матчу. Київбаскет без замін. Одеситів Даниїл Бугорський під 11 номером в першому матчі з'являється. Іванов порушує правила на Рябчукові. І так доволі близько було б і до неспортивного фолу. Тому що Владислав явно програв епізод.
явно притримував свого досвідченого опонента. Тут Кінгсбі віддавав передачу. Але її перехопили. Одесити намагалися втікти в швидкий відрив. Втікти не вдалося. Але ж нагадаємо, що Київбаскет вже 5 командних фолів. Номер 50-й Київбаскет Владислав Іванов. Другий персональний фол. Іванова другий фол. Київбаскет 5-й командний. І Рябчук іде на лінію штрафних, відповідно. Ось вам ранній бонус. А, судді ще й переглядають цей момент, ось тут нам не показали. Судячи з усього, так, вони намагаються зараз визначити, чи був цей фол неспортивний. І я з самим фактом перегляду погоджуюсь абсолютно, тому що момент такий, на тоненького, як то кажуть. В принципі, тут можна судді вирішити, що це порушення тягло. Тягнув на неспортивний фол. Вказують нам повтори. Судячи з усього, так, рішення винесли. Замінники Івасків Медечко з'являється номер 7 Ігор Стародуб. Арбітр Ігор Стародуб. Його перша поява сьогодні замість Іванова. Якраз він вийшов. Ні, судячи з усього, ми бачимо, що звичайний фол. Виписують арбітр Олександр Рябчук, нас з живих легенд української суперліги. Рекордсмен за кількістю перехоплень. Рябчук закидає перший штрафний. У Рябчука 76% реалізації в поточному сезоні. Рябчук другий м'яч не забиває. Хайман підібрав таки для команди цей м'яч. Ледь не втратив його, але обійшлося. Стародуб розігнав атаку, передача на Хаймана. Ось Рябчук ледь не покращив свій доробок за перехопленнями, але створив умови, скажімо так, створив плацдарм для того, щоб Кемерон Кембл цей м'яч таки забрав. Вже не перше перехоплення у Кембла, і знову Київбаскет необережно грає з м'ячем. Кембл, дальня спроба від нього, не є точною за Плотинський, перший на м'ячі. Власне так, три американці та Стародуб з Заплотинським. Така п'ятірка у Київбаскет. Та Рябчук зриває атаку тактичним фолом. Перший фол для Олександра. І Рябчук іде відпочивати. Замість нього на майданчику з'являється Олександр Шашко. Під третім номером. Один з найкращих бомбардирів Біпи в поточному сезоні. 11,6 очка набирає Шашков, реалізуючи 44% дальніх китків. Заплотинський проти Дмитра Баранова, але він чекає підтримки партнерів. Байнума виводять на дальній кидок, Байнум з кута не влучає, є підбирання знову за Заплотинським. Стародуб іде під кошик, Ігор Стародуб, і Маркос Ліос його повністю зараз з'їв фактично. І могла Біпа атакувати швидше. Шашков атакує дуже важкий середній кидок. Він виконує, ще й відчитає. Дивом, до речі, м'яч не провалюється до кошка, але не провалюється. І тому в атаці вже кияни. Хаймон намагаються заграти вниз Заплотинського, у якого є перевага в зрості над Маркусом Льюісом. Заплотинський її використовує, виграє позицію, не закидає Вадим. За ким м'яч зараз залишиться? Арбітр так не впевнено. Вирішує таки зберегти володіння за киянами. Але дійсно там м'яч стрибав дуже довго. І не зовсім до кінця так зрозуміло було, за ким він залишиться. Сергій Юрченко на майданчику, 22-й номер Київбаскет, капітан команди, теж наддосвідчений бігмен. Юрченко з'являється на майданчику. Одеситі вперша поява Ярослава Кадигроба під 20-м номером. Виходить Кадигроб, 14 секунд на атаку буде у Київбаскету, 3-0-6 грати в першій чверті. Заплотинський таки знайшов цей контакт, знайшов фол для себе Вадим Заплотинський і піде на лінію він. Номер 12, Кемерон Кембл, перший персональний фол.
Піпа третій команди фолт. Третій команди зауважили зараз. Одеситів. Заплотинський реалізує обидва штрафних. 11-8. Заплотинський. Найкращий, поки що бомбардир в складі своєї команди. Рівно половину команди хочу здобув Вадим, але розуміємо, що поки половина це не так багато в сумі. Баранов атакує, не забиває, додає Євген Ткаченко цей промах свого партнера. Ткаченко залишається взагалі найкращим гравцем на майданчику. 6 очок у нього, 13-8. Біпа продовжує користатися перевагою в 3-секундній зоні і більш-менш тримати захист. Задум одеситів все більш викристалізовується, менше володінь, менше біганини, вища ефективність. Юрченко! Хороший м'яч. Сергій Юрченко забиває. Але атак Київбаскета до цього не розвивалася, м'яко кажучи, не дуже якісно. Тут у нас Кембл пішов під кошик, не закинув. І отут би зірвати атаку одеситам, але вони не ризикнули. І Шашков так, він виговорює, Кадегроб був все правильно, але з іншого боку, якщо б Кадегроб свалив, міг бути неспортивний. Там усі передумови для цього були, тому Ярослав так пропустив. Байно Маус, ледь не вперше в матчі, дуже погано захистилися одесити в транзиції. Допустили взагалі цю ситуацію, Ткаченко не забуває дальній кидок, який в баскет навіть вперед може вийти. Ось бачите, чому Біпа намагалася не форсувати темп. Тому що в швидкісній грі одразу вскриваються проблеми в захисті. Шашков порушує правила, і Кінгсбі за рахунок продовження дії забуває ендва. Ось дивимося, ось тут є фол, але Кінгсбі вже підіймає м'яча до гори і доносить його таки до кошика до неї Кінгсбі. І ось він баскетбол. Так, гра, де дуже динамічно все змінюється. Здавалося б, що одесити грають з позиції контролю. Мали перевагу. Тепер пропускають ривок суперника, який може навіть 7 очок сягнути, якщо на неї Кінгсбі заб'є бонусний штрафний. Це вже не кажучи про те, що в будь-якому разі Київбаскет перехоплює лідерство. 15-13 Кінгсбі забиває. Іванов повернувся на майданчику Київбаскета. Іванов, Стародуб, Кінгсбі, Юрченко, Заплотинський. Ось така п'ятірка у киян. Святослав Товкач вперше в матчі він. 77-м номером у одеситів на полі. Шашков іде у фарбу, помиляється Шашков. Ще одна можливість для швидкої атаки. Тепер вже Біпей фолити не може. І Іванов забиває в швидкому відриві. 17-13. Скористалися декількома втратами. І втрати всі, що важливо, на живих м'ячах були у одеситів. І це призвело до ривку. Київбаскета. Рябчук повернувся на майданчик. Зараз він намагатиметься стабілізувати гру команди, але поки що не вдається. Ще одна втрата, і як на тренуванні забиває Юрченко. Біпа просто зупинилась зараз в ці дві хвилини. Ривок 11-0 вдається Київбаскету. Ривок цей якраз був пов'язаний з втратами. Необережно одесити працюють з м'ячем. Кияни таки розбіглися нарешті. І змушений так Вадим Подзорай брати тайм-аут, який, як на мене, він мав брати ще хвилину тому. Але ось тут трапляється пауза, як то кажуть, краще пізніше, ніж взагалі ніколи. 13-19, Біпа опиняється позаду, грають, будучи найкращою, мабуть, командою протягом перших 7 хвилин матчу. Ну, як тільки у Київбаскета з'явився простір одесити, чомусь перестали бігати в захист. Втім, таке трапляється. І, звісно ж, треба відзначити появу Сергія Юрченка. Якраз він вийшов на майданчик, і за 2,5 хвилини Київбаскет і створив цей ривок. На якому у нас гра, власне, і змінилася кардинально. Рябчук
Вводить м'яч за лицьової лінії. Київбаскет тут ще намагається і пресингом прохопити команду суперника трошечки. Але пресинг, як ми бачимо, не дуже агресивний, скоріше такий стримуючий. Кадигроб з середньої дистанції. Ярослав атакує, не закидає. Юрченко перший на м'ячі. Ризикував зараз Рябчук непотрібним фолом. Фолу не сталося, але розбіглися кияни знову. Утім, Одеса повертається в захист. Юрченко йде у фарбу, не забиває Сергій Юрченко. Товкач захистився, і остання атака зараз, скоріше за все, за одеситами буде. Нема куди поспішати Рябчукові та компанії. Рябчуку відкрили периметр, він віддає вниз передачу. Ткаченко з відхиленням не забиває, але Товкач додає цей промах Євгенія Ткаченка. І хоча б так покращує ситуацію для Біпи, яка потрошку ставала загрозливою. Утім, ось ці два очки вкупі з захистом. Це хороша новина для одеситів на цьому відрізку матчу. Утім, Київбаскет виграє першу чверть 19-15. Першу чверть завершального для себе матчу в Луцькому баблі Суперліги ФАБ. Користаючись паузу, нагадаємо, що титульний спонсор чемпіонату Суперліги – компанія «Фавбет». «Фавбет Спорт» підтримає тебе. Статистичні підсумки першої чверті матчу зараз переглянемо. 40% влучань у «Київбаскета», 37% у «Біпи», якщо брати загальні цифри. Жодного триочкового, до речі, команду у нас не влучили. В першій чверті 0 з 4 кияни, 0 з 2 одесити. 13-10 за підбираннями, втрати 4-5. 5 – це втрати Біпи, ну і, власне, 13 з 19 очок. В першій чверті Київбаскет здобув швидкому прориві. Статистика лише підтверджує візуальне враження. Біпа ж навпаки 13 з 15 очок здобула з 3-секундної зони. Рябчук гарно тисне на м'яч. На межі втрати, але Влад Іванов зберіг володіння. Передача на Байнума вниз. Відкривається Іванов на периметрі. І перший триочковий в сьогоднішньому матчі забиває 50-й номер. Владислав Іванов, екс-гравець молодіжної збірної України. Минулого року він виступав на чемпіонаті Європи. На майданчику Шашков, Ткаченко, Рябчук, Кадигроб та Товкач. Це п'ятірка Біпи. Шашков намагається заграти Ткаченка вниз. Ногою перерває цю передачу Брентлі Байну. У Київбаскет на полі Сергій Юрченко, Деней Кінгсбі, Владислав Іванов, Брентлі Байном та вперше в матчі під восьмим номером Нікіта Когут. Один з найкращих гравців вищої ліги минулого сезону. Небагато грає Когут в цьому сезоні. 4,5 хвилини в середньому за гру, але ось довіряє йому Володимир Холопов спробувати себе. Кадигроб! Пройшов Юрченка на першому кроці, і чомусь взагалі кияни не підстраховували свого бігмена. Ніхто не змістився всередину. Цим Ярослав Кадигроб скористався без проблем. 17-22, Біпа все ще позаду. Байном розвиває наступ своєї команди. Кінгсбі виходить з-під заслону. Кінгсбі на дальній триочковий. Степбек не заходить, але Когут був перший на м'ячі. Рябчук боровся зараз за чергове перехоплення для себе. До речі, ось Олександра Рябчука не дарма я згадав, що він рекордсмен Суперліги за перехопленнями. Вже 3 за першу чверть. І ось той момент, на якому нам акцентували якраз увагу з Кемблом, йому записали перехоплення. А не американцю. Кінгсбі! Важкий кидок, але влучає даний Кінгсбі. Втім, ну, він якраз і спеціалізується на подібних, на наборі очок подібного типу. 5 їх зараз у Кінгсбі, 17-24, потрошку Київбаскет відривається в рахунку. Кадигроб штовхається з Когутом,
передачу він вирішив віддати. Товкач правою рукою не закидає. Ще одна можливість для швидкої атаки у Київбаскет, але не перетворюється вона на очки. М'яч зрадив Брентлі Байнума. Його напівгак правою рукою цілі не досягає. Біпі зараз потрібно якось, здається, інтенсивніше почати захищатися в першу чергу. Може на м'яч більше тиснути. З 3 секундної зони Ткаченко забиває. Ось ці передачі від великого до великого одеситів більш-менш проходять на початку зустрічі, але не вистачає. Так не вистачає ось захисті якогось порядку. А у Київбаскета ще й дальні полетіли. Марканвіс Хаймон. Його п'яте очко в сьогоднішньому матчі. 2 триочкових забиває Київбаскет на початку чверті. Відповідь Біпи Шашков. Теж показує, що і в Одесі можуть атакувати з дальньої дистанції. Перший триочковий для одеситів. 27-22. Обмінялися команди дальніми привітами. Але різницю в рахунку це поки що глобально не змінює. Київбаскет тримає п'ятиочкову перевагу і намагається в позиційному нападі здобути чергові очки. Байном піднявся на периметр, забрав м'яч у Когута, вирішує атакувати Брентлі Байном. Як на мене, не дуже логічна атака за тим, як вона розвивалася. Байном не закидає, підбирання втримали одесити. Шашков з м'ячем на Ткаченка. Ткаченко вільний на середній дистанції, не влучає 13-й номер Біпи. Кінгсбі. Вийшов на середню дистанцію Кінгсбі. Не забиває він, але є підбирання від Хаймона. Ще одна спроба від Кінгсбі. Цього разу не точно. І Рябчук розганяє атаку своєї команди. Кияни її зривають фолом в центрі поля. Бачите, якщо в першій чверті на цей момент у Київбаскета вже 5 командних зауважень було, тут лише один. Але третій фол Владислава Іванова. Що не дуже приємно, що зужує ротаційні можливості Володимира Холопова. І повертається Ігор Стародуб на майданчик. Перший командний фол взагалі в цій чверті для обох команд. Кадигроб не хоче грати через Маркуса Льюіса, грає через Кембела. Повернулися американці, всі п'ятеро у нас на майданчик, якщо брати обидві команди. Кембл, 5 секунд на атаку, щось треба вигадувати, проходить цей пас на Ткаченка. Кінгсбі ризикнув викинутися на перехоплення і програв у цьому моменті. Даний Кінгсбі, до Ткаченка м'яч довели, у Ткаченка вже 10 плюс 6 за перші 14 хвилин матчу. І змушений брати Володимир Холопов таймаут. 5.53 до завершення першої половини. Київбаскет тримає лідерство, але Біпа хоча б зараз скоротила різницю в рахунку і більш-менш заспокоїла гру після того провального відрізку, який стався у одеситів наприкінці першої чверті. Не можна не відзначити витончений музичний смак працівників Луцької арени. Ну, а ми повертаємося на майданчик. Середина другої чверті. Київбаскет 27, Біпа 24 в протистоянні 5-й та 10-й команд поточного сезону. Але третій і четвертий команд попереднього сезону. До речі, так, 4 зустрічі було між киянами та одеситами минулого сезону. Були вони дуже різними за характером. Але в підсумку 2-2. Розійшлися в сезонній серії Київбаскет та Біпа. Але це вже було минулого сезону. Зараз у нас нова історія, і в цій історії вперше команди зустрічаються. Зараз заміна буде у киян, м'яч у арбітра. Тому встигає Вадим Заплотинський вийти на поле, заміняє він Нікіту Когута. 5 хвилин Когут відіграв, що, в принципі, вже його середній показник за сезоном.
Ну і у Київбаскета тепер 4 стартери та Стародуб. Стародуб! Закидає Ігор Стародуб з дальньої дистанції. Свою другу трійку в сезоні. 2 з 32 тепер у Ігора Стародуба за статистикою. Знаю, що є у нас шановні експерти, які слідкують саме за цією статистикою. Але ось, ось їм галочка в потрібну графу від вихованця баскетбольного клубу «Донецьк». І одного з лідерів сумського баскетболу останніх сезонів Стародуб пішов на підвищення. І закинув з дальньої дистанції. 30-24, міняють Хаймона, повертається... Ні, вперше в матчі з'являється Артур Фрештаханов. Ще один вихованець хіміка. Шек гравець різних збірних України. Кадигроб закидає у відповідь. Що добре для одеситів, що вони після пропущених триочкових промудряються повертати боржок. І так вони і тримають гру більш-менш під контролем. Хоча Київбаскет продовжує вести в рахунку. Рябчук. Для нього другий фол. Занадто агресивно. Він зараз вийшов на периметр за своїм гравцем. Судді цього йому не пробачили. Кінгсбі. На Стаханова передача. Фреш Стаханов через Стародуба. Що тут? Порушення правил знову для одеситів. Судячи з усього, так. Не дуже погоджуються з цим рішенням арбітрів. Хлопці в чорно-жовтих майках, але ось таке воно є. У Шашкова друге зауваження. Фреш Стаханов проти Ткаченка. Це під хендов. Заготовка, і Кінгсбі одразу ж після цього хендофу атакує. Сьоме очко у Кінгсбі. 32-27, 4,5 хвилини нам грати. Ще в другій чверті Кадигроб. Ткаченко шукає продовження атаки, знаходить його через Кембела. І ось тут можна Ткаченка внизу заграти, що і власне відбувається, і одесити свій маневр знає. Сьогодні в них реально найефективніша комбінація – це довести м'яч вниз до Євгенія Ткаченка, а там він розбереться. 20 очок у фарбі вже у Біпи, 12 з них набирає Ткаченко. І 29-32 одесити продовжують триматися на відстані одного-двох володінь, але Кінгсбі знову їх трошечки відкидає. Розігрався американець. Декілька важливих і доволі важких кидків він влучає. 29-34. Кадигроб повертає ще раз. Борг. Ярослав Кадигроб один з найкращих шутерів Суперліги останніх сезонів. В цьому році в нього не такий сильний відсоток, але 37,5 більш ніж гідно. І тут Кінгсбі підловив Шашкова. Причому було видно. Причому було видно, що буде Шашков вилітати. Шашков питає у арбітра, чому три китки, якщо Кінгсбі не виносив м'яч на кошик. Ну чому ж не виносив? Виносив. Це просто м'яч так полетів в бік. І вийшло, що передача. Але здається, ні. Здається, дійсно, Кінгсбі все дуже чітко розрахував. І продовжується у нас феєрія 17-го номера. Киян. Перший штрафний Кінгсбі реалізує. 87% у нього по сезону. На неї Кінгсбі другий бомбардир чемпіонату. 20,43 очка він набирає. Більше нього в середньому за гру набирає лише Джакор Нельсон з політехніки. Але якщо брати сукупну статистику, то Кінгсбі найкращий бомбардир, тому що в нього найбільше очок. Хоча у Нельсона трошки менше матчів. Кінгсбі усі три штрафних забив і пішов відпочивати з 12 очками. З'являється знову Владислав Іванов. Нагадаю, що в нього три зауваження.
37-32. Зонний захист у Володимира Холопова. М'яч таки долітає до Маркуса Льюіса, але він його змушений повертати на периметр. Кембл. І ось тут зараз знову американці виявилися розумнішими за українських баскетболістів. Хитрішими, скоріше. Тому що Кембл, очевидно, підлаштовувався під Фреша Стаханова, розуміючи, що той буде робити рух на зустріч ньому, і таки підлаштувався. Кемерон Кембл іде на лінію і впевнено реалізує. Штрафний. Не сказати, що дуже темповий у нас баскетбол, але достатньо результативний. По три троочкових команди влучили в цій чверті. І в цілому виглядає воно доволі-доволі непогано. 37-34, Київбаскет швидко атакує. Фреш Стаханов запускає м'яч у бік. Чи так, кидком це назвати важко. Льюіс проходить і фолять на ньому лише під кошиком. Чутно було навіть в нашій київській студії, як Володимир Холопов кричав, щоб зафолили десь всередині майданчика. Тому що було це зауваження в резерві у Київбаскета, лише два командних океан, але ось бачите, де відбувається фол, при тому, що Льюіс з величезними перешкодами, давайте казати, так пом'якше, долав центр поля, але таки здолав, і ось Маркус Льюіс набирає перші очки. Але другий кидок він не реалізує. Канадець. Все ж таки канадець. Маркус Льюіс. Треба виправитись. За Плотинському довели м'яч вниз. Даніо Бугорський порушує правила. І він то стоїть з піднятими руками. Але здається, що був такий моментик, коли він трошечки їх опустив. І Вадим Заплотинський знайшов цей контакт. Ось тут. Бачите, і контакт відбувається. Дісталося по носу Заплутинському, але здається все добре. З Вадимом. Він піде на лінію. Ткаченка повертає в гру. Вадим Пудзерей після невеличкої паузи. Вадим Заплутинський в поточному сезоні реалізував 13-16 штрафних китків, 81%. Утім, зараз ми бачимо, що першу спробу вихованець білоцерківського баскетболу не реалізує. Заплотинський забиває другий. Зате і Київбаскет без очок з цього володіння не йде. 38-35. Подвоєння від киян. Пастки. Але розбили. Не без проблем, але розбили. Зараз пресинг Одесити. Що в нас тут за зупинка? Щось з годинником, судячи з усього, тому що я не думаю, що тут щось пов'язане з порушенням правил. Маркус Льюіс недовго. Перепочив і повертається. Кембл знаходить Ткаченка, він вирішує середні дистанції атакувати, не забуває Євгеній Ткаченко. Підбирання за Заплотинським, вже шосте в матчі. І заключні дві хвилини першої половини у нас стартують, і стартують вони з того, як Заплотинський набирає два очки. Розчарований Ткаченко намагався підловити, він ззаду його з мухобійкою, що вже, в принципі, спрацювало на початку гри у Ткаченка. Зараз це не вдалося зробити. 35-40. Біпа поступається і 100 секунд. До завершення другої чверті. Кембл. Це передача на Ткаченка. Він грамотно все робив в повітрі, але не забив. І швидкий відрив киян. Байном його завершує двома очками. Так не забиває Заплотинський, але Брентлі Байном зараз додає цей промах свого партнера і змушений тайм-аут брати Вадим Пудзерей. Ось так на рівному місці
Біпа пропускає ривок 0-4, міні-ривок. Але 7 очок – це доволі багатенько і логічна, логічна реакція від Вадима Георгійовича за хвилину 35. Навіть 31. До завершення першої половини зустрічі. 48% влучання Біпи, 45% з поля у Київбаскета. Але банально спробу киян набагато більше за рахунок підбирань, за рахунок втрат суперника. І за рахунок цього і кияни, і власне, і мають семиочкову перевагу. Доволі комфортно, як на мене. Повертаються команди на майданчик. Стародуб, Байном, Хаймон, Заплотинський та Владислав Іванов на майданчику у киян. Рябчук, Кадигроб, Льюіс, Ткаченко та Кембл у одеситів. Передача Рябчука. Ох, як атлетично зараз Кембл зіграв. Забити в нього не вийшло, але дуже добре, що є Євгеній Ткаченко на ці випадки у Біпи. 14 очко від ветерана, 37-42. Хаймон намагається протягнути і себе, і Маркуса Льюіса під кошик, і це в нього виходить. Ось тут Марк-Анвіс Хаймон зіграв як справжній бігмен. Зрозумів, що він один на один проти гравця, який нижчий нього за зростом. Якісна гра спиною, якісний кидок. І ті ж самі 7 очок переваги у Київбаскета за 42 секунди до завершення першої половини. Кадегроб тут закопався. Змушений він віддавати передачу Рябчукові, а той зараз буде змушений кидати, тому що час на атаку спливає. Рябчук! Який троочковий з посмішкою закидає Олександр Рябчук, але його можна зрозуміти. 44-40. 20 секунд до завершення першої чверті, десь 5 секунд різниці між годинниками, тому часу не на одне володіння. Є, Заплотинському летить передача в кут, Заплотинський помиляється, але не доперехопив, скажімо так, цей м'яч Кембл. І ось тут цікаво, як судді трактуватимуть цю ситуацію, тому що важливий момент, власне, з годинником. Але, судячи з усього, вони вважають, що володіння у Кембла не було. Зараз побачимо. Так, одна секунда на атаку. Одна секунда на атаку у Київбаскета. Якщо б вони порахували, що Кембл перехопив м'яч, а потім його втратив, то повні 6 були б. Кияна так залишається лише одна. І треба щось вигадувати. Байном передача в кут на Іванова. Іванов не закидає. Є підбирання у Одеси. Чи встигнуть атакувати? Рябчук ні, не встигає. Тому що і Заплотинський в нього м'яч добре вибив. І перед цим Олександра Рябчука спинили доволі якісно. Утім, перша половина в нас завершується, Володько. 44-40. Доволі результативною вона вийшла. 25-25. Друга чверть. Київбаскет має 4 очки переваги. Але чи зможе команда Володимира Холопова втримати її? Дізнаємося дуже скоро. За 15 хвилин повернемося, щоб додивитися цей матч третій та четвертий команд минулого сезону Суперлі. Серед постійної напруги треба давати собі тайм-аут. Нехай спорт підтримає тебе.
Повертаємося з вами до Луцька. Черговий бабл української баскетбольної суперліги Фавбет сезону 23-24. Третій та заключний день саме Ігор в Луцьку. І протистояння між Київбаскетом та БІПа, збірна Одеської області. 44-40 команда Володимира Холопова попереду після першої половини матчу. Але в цілому гра у нас більш-менш в рівному ключі пройшла. Так, був оцей провал одеситів на стику. Верніше, наприкінці першої чверті. Ривок киян 11-0, за рахунок якого, власне, вони і здобули перевагу. І на цій перевазі і поїхали далі. Але одесити не відпускали своїх опонентів занадто далеко. І в підсумку зупинилися на 4 очках. Розпочинається в нас друга половина влучанням від Данея Кінгсбі. Найкращий гравець в складі Київбаскета, як мінімум, тому що 14 очок у Кінгсбі, він найрезультативніший в складі своєї команди, 14 очок у Євгенія Ткаченка. Він найрезультативніший в складі своєї. Тут на Рябчуку порушують правила. За статистикою, 45% китків реалізували кияни, 50-10, але є перевага в загальній кількості володінь у Київбаскета за рахунок переваги на щитах 22-16 та меншої кількості втрат. 3-10 тривочкові Київбаскет, 4 з 6 одесити. Як бачимо, все дуже ефективно. Кембл з проходу забиває Кемерон Кембл. Ну і персональна статистика про Кінгсбі та Ткаченка. Я сказав, Кінгсбі ще один кидок ідентичний тому, що був в першому володінні третьої чверті з цієї ж точки і з тим же успіхом. Атакує Кінгсбі. Заплотинський 7 плюс 6. 7 очок у Марканвіса Хаймана. У одеситів 8 у Кадегроба і 7 у Кембла. Плюс 5 передач у Кемерона Кембла. Хайман атакує з дальньої дистанції. Зараз невлучно. Кембл на м'ячі. Власне, Кембл, Рябчук, Льюіс, Ткаченко та Михайло Рудик. Ось його випускає на другу половину Вадим Пудзерей. Кембл іде у фарбу. Це ендван від Кемерона Кембла. Не дуже впевнено, але ефективно. Ну, Київбаскет аж на майданчику. Хаймон, Кінгсбі, Заплотинський, Брентлі Байном та Максим Ожегов. Ожегов, який розпочинав гру в старті, отримав 2 фули, потім взагалі не виходив в першій половині. Ось з'являється Ожегов, отримує 3-й фул. Щось, як то кажуть, не пішло сьогодні у Макса. Чи гравець досвідчений, гравець, який суттєво допомагав своїй команді в попередніх матчах, граючи більше 20 хвилин і набираючи 7 очок в середньому за гру. Ось, власне, тренерський штаб. Кив'ян, Володимир Холопов, Теренс Мерфі, Андрій Підковиров. Ендван Кембла наближає одеситів на відстань 3 очок. 45-48. Заплотинський з м'ячем. Заплотинський передача на Хаймона. Хаймон не закидає. Треба повертатися в захід. Вже номінальним господарем. Рябчук з дальньої дистанції не точно, але Маркус Льюіс. Перший на м'ячі. У Льюіса, до речі, 0 очок за першу половину. Лише 3 підбирання. Зараз є шанс набрати перші очки. Цього не стається. Але забирають м'яч одесити, піднімаючи його з підлоги. І повна атака навіть є у БІПи. Євгеній Ткаченко знову заштовхав своїх опонентів в трисекундній зоні. І знову туди м'яч довели. 47-48. Кінгсбі віддає передачу на Байнума. Хаймон проти Ткаченка. Ткаченко вибиває в нього м'яч. Ну, щось таке циркове. Намагався виконати Хаймон. Мало того, що м'яча втратив, ще й в швидкій атаці одеситів. Даней Кінгсбі зриває атаку неспортивним фолом, на думку рефері. І ось такий поворот у матчі. Біпа зараз може вийти вперед навіть. Я думаю, що сама того не очікуючи. Кінгсбі спілкується з рефері про те, що, мовляв, жорсткувато ви до мене. Але ні, є неспортивний фол. Кемерон Кембл іде виконувати штрафні. Перший в ціль, він зрівнює рахунок. І виводить Біпу вперед.
американець. І, власне, 49-48 одесити попереду. І володінь. Буде у хлопців Вадима Пудзерея. Не пішов годинник, судячи з усього, чи є якийсь нюанс. Так, потрібно нагадати, хто в нас арбітр сьогодні. Олександр Дуценко, головний суддя, Ігор Трушта, Олексій Гусаковський. Йому допомагають. Також нагадаємо, що це друга гра дня. В першій Старий Луцьк переміг баскетбольний клуб Запоріжжя з рахунком 74-70. І о 18-й годині вечора стартує матч «Черкаський мавпобудівельник». Також у нас сьогодні заплановані матчі в Дніпрі. Перша частина «Бабу» там. Але через тривоги постійні в Дніпропетровській області матч «Кривбас Говерова», який мав розпочатися ще 2 години тому, ніяк не розпочнеться. Хоча за графіком так, Кривбас Говерова, і о 18.30 був запланований матч Дніпро-Галичина. Як там вони пройдуть, дізнаємося. Будемо сподіватися, що буде можливість у команд сьогодні вийти на паркет. Льюіс, помиляється Маркус Льюіс. Атака киян, Байном передача на Кінгсбі. Той таки вирішує кидати, незважаючи на те, що не з першого разу обробив м'яч даний Кінгсбі. Але якщо в нього йде гра, і він відчуває впевненість, чому ні. 19 очко у Кінгсбі. Київ Баскет повертає собі лідерство. Кембл на Ткаченка. Передача. Ткаченко вниз на Льюіса. Льюіс не забиває з фолом, але піде на лінію за першими очками. Для себе. І хороший момент для одеситів ще й в тому, що даний Кінгсбі третій фол отримує. Хоча ні, нам повідомляють, що фол Іванову. Якщо фол Іванову, то в нього четверте зауваження, до речі. Теж не дуже приємно. 3 фоли у Ожегова, 4 фоли у Іванова. Це щодо киян, 3 фоли у Олександра Шашкова. З Біпи Льюіс, 1 штрафний забиває Маркус Льюіс. 51-50, кияни тримають лідерство. Штовхає тут Кембл Кінгсбі. Без особливої потреби, чесно кажучи, цей фол, але він є. І знову відзначаємо, що як і в першій чверті, Київбаскет дуже швидко в бонусі опиняється. Буквально за 3 хвилини. У одеситів це лише перший командний, у Кембла другий персональний. Стародуб. Він повернувся на майданчик. Ігор на Заплотинського вниз. Заплотинський проти Ткаченка. І знову переграє Вадим Заплотинський свого одеського опонента. 9 очко. 64-го номера киян. 53-50. Рябчук. На Ткаченка. Той намагався Льюісу віддати передачу. Кияни її переривають ногою. Тому плюс 3 секунди для Біп. В цьому володінні. І воно продовжується веденням м'яча за бокової лінії, яке буде виконувати Олександр Рябчук. Кембл. 7 секунд на атаку. Кембл іде у фарбу. Дуже важкий кидок. Він не забиває. Льюіс має атакувати швидко і потрапляє під блокшот. Маркус Льюіс там час на атаку спливав, тому що кидок Кембла не досягнув щита. Час не оновився. Ну і Льюіса заблокували. Стародуб. Ще одна трійка! Ігор Стародуб забиває 2 триочкових за матч. Це більше, ніж він забив за весь сезон. 1 з 31, нагадаю, в нього було. І тепер є 2 влучання. 56-50. Рябчук знайшов Рудика, але той не забиває з-під кошика. Ось Біпа, здавалося, перехопила лідерство. Зараз треба брати тайм-аут, тому що ривок пропускають одесити. Брентлі Байном забиває з-під кошика. 58-50. Київбаскет попереду за 5 хвилин та 36 секунд. До завершення третьої чверті. І, звісно ж так, одесити. Одесити зупиняють гру, щоб перегрупуватися. Дякую.
Вертаємося до Луцьку. Кияни попереду. 58-50. Ривок 7-0. Чи якщо порахувати по-іншому? 10-1. Київської команди. Повертається Ярослав Кадигроб на майданчик. Рябчук, Ткаченко, Льюіс та Кембл залишаються. На ньому киян Стародуб, Кінгсбі, Юрченко, Заплотинський та Байном. Така п'ятірка доволі активна сьогодні. Ротацію проводять обидва наставники. Кадигроб помиляється, втрачаючи м'яч. Кінгсбі! Здалося мені, що вилітає даний Кінгсбі на данк. Ні, але я б теж вийшов доволі акробатичним. Кембл у відповідь не настільки красиво, але доволі ефективно також. 60-52. Біпі знову важливо зараз не впасти ще далі. Інакше передумов для повернення до гри не буде. Та й часу також Юрченко! Влучає з дальньої дистанції Сергій Юрченко свій перший троочковий сьогодні. 6-14 у Київбаскета. Після цього і вперше в матчі кияни ведуть більше 10 очок. 63-52. Рябчук обіграв Стародуба. Але знову помиляються одесити, і коли є простір, Біпа не встигає. Банально, за Київбаскетом, 23-й очко Кінгсбі. Якось він в другій половині ідентичними китками набирає очки. Спочатку два м'ячі з відхилення забив, тепер два лияпи ось отаких. Шикарно, в стилі Кері Ірвінга зараз зіграв Кінгсбі, облетів. М'яч з руки на руку переклав. І 65-52. Змушений Вадим Подзори робити заміни. Чи втомилися його ветерани, чи вже просто не добігають за суперниками. Але дійсно так. Коли є темп, Київбаскет біжить, і все воно виглядає набагато-набагато краще. Кембл не забуває перший штрафний. До нього якраз претензій мінімум має бути у тренерського штабу одеситів. І два штрафних не забуває Кембл, який до цього не грішив промахами. Але трапляється і таке. Вісім з 11 з лінії у Кембла. 65-52. Кінгсбі на Юрченка. Він звідси сьогодні вже забивав хвилину тому. І тепер Сергій Юрченко підхоплює естафету у Кінгсбі з набором однакових очок. Два китки з однієї точки, обидва в ціль і плюс 16, буквально на рівному місці. Київбаскет продовжує свій ривок. 22. Команда Володимира Холопова відривається, Льюіс не забиває і порушує правила. Ну, сьогодні Маркус Льюіс дуже погано виглядає. Не може забити і взагалі користі від нього, прямо кажучи, небагато. Хоча в попередніх матчах 11 очок в середньому він набирав, 6 асистів, 6 підбирань давав. Був доволі корисний. Юрченко. Проти нього Кембл. Є перевага в зрості у Сергія Юрченка, він це розуміє. Юрченка штовхають в спину. І так, пізній свисток, але, здається, було порушення правил. Кадигроб розчарований рішенням арбітрів. І фол до того ж був ще перед бонусом. Ну ось тут трошечки штовхнув Кадигроб Юрченка, але цього достатньо для арбітрів, щоб зафіксувати порушення правил. Юрченко 7 з 10 в поточному сезоні з лінії, 70% відповідно. Забиває один з двох Сергій Юрченко. Але ось якраз з ним на майданчику Київбаскет сьогодні і робить ключові ривки. Більш ніж корисний 22-й номер Кия. Кембл. 7 секунд на володіння зони захисту Києва. Кембл 3 секунди на атаку, він має атакувати. Дальня спроба, Кембл!
під сирену про завершення атаки забиває Кемерон Кембл своє 19-те очко в матчі. 69-55. Так Біпа далеченько відпустила суперника. У Києва класна позиція щодо потенційної перемоги, але ж матч у нас іде 40 хвилин. Про це не варто забувати. Ще й 2:40 в третій чверті грати. Кияни зараз припускаються втрати, а Одеса дуже швидко переводить м'яч під чужий кошик. Олександр Шашков забиває з фолом, провокуючи праведний гнів на лавці «Київбаскет». Але можна зрозуміти Володимира Холопова. Шикарну передачу віддав Кембл. Вивірено метрів на 20 вперед. І Шашков користається плодами асистентської діяльності свого американця. Шостий асіст у Кембла. Шашков конвертує це ендван. І тайм-аут бере Володимир Холопов. Незадоволений він останніми 30 секундами від своєї команди. Дійсно, кияни, здається, здавалося б, відірвалися, повели плюс 17. І тут же миттєво отримали 6 очок від суперника. І гра виглядає вже не настільки комфортно, виграшною, як це було реально 30 секунд тому. Тому є у нас тайм-аут. 58-69 рахунок. Нагадуємо, що спонсор, титульний спонсор чемпіонату України у поточному сезоні чемпіонату Суперліги – це компанія «Фавбет». «Фавбет Спорт» підтримує тебе. Ну і чекаємо, чекаємо завершення тайм-ауту. Нагадуючи, що «Київбаскет» в цьому баблі здобув 2 перемоги в дуже бойових, але в підсумку виграшних матчах проти баскетбольного клубу «Запоріжжя» та «Будівельника». І таким чином 4-3. Сезонний рекорд у команди Володимира Холопова. Біпа ж поступилася мавпам, пропустивши майже під сирену кидок від Андрія Гафонова. Але вчора змогли таки. Перемогти Десити Старий Луцьк. І за рахунок цього здобули свою другу перемогу в сезоні. Сергій Юрченко, передача на Заплотинського. Той на Стародуба. Ще одна трійка від Ігоря Стародуба. Він не забуває. Лебайну перший на м'ячі. На Заплотинського передача. Вадим Заплотинський набирає своє 11-те очко в матчі. 58-71. Заключні 2 хвилини третьої чверті. Кадегроб. Помиляється Ярослав Кадегроб. Швидкий відрив кияни. Брентлі Байном впевнено забуває згори. Тайм-аут спрацював. Володимир Холопов. Одразу його команда повертає собі 15 очок переваги, наближуючи перемогу. І 100% результат в луцькому баблі. Юрченко порушує правила. Здається, просто так. Він не подивився на те, скільки фолів у команди. Фол пробивний. Кемерон Кембл вчергове, вже в 12-й раз за матч він виходить на лінію. Показники праймового Джеймса Хардена. У цього американця, для якого Біпа лише другий клуб в професійній кар'єрі, забиває обидва м'ячі. Кемерон Кембл. 73-60, хвилина 27. Намагаються пресингувати одесити, але розбивають цей пресинг номінальні господарі. Стародуб. Передача на Хаймона. Байному довели м'яч. Байном не забиває, але ще один пізній свисток
Дмитро Баранов, на думку арбітрів, порушив тут правила. Ось тут вважають арбітри. Так, дійсно, було порушення. Четвертий командний одеситів Брентлі Байном на лінії штрафних китків. У нього в поточному сезоні 85% реалізації, 35-41. Реалізував Байном, і зараз перший він впевнено забиває. Другий ні. Але одесити, контролюючи майже підбирання, примудрилися віддати володіння Київбаскету знову. В заключну хвилину третьої чверті ми йдемо з атакою. Киян, стародуб на Хаймона. І порушують правила на Хаймоні, він тримається за коліно. Такий момент дуже неприємний. І Хаймон б'є по підлозі від злості. Такі пошкодження найнебезпечніші. Ох, як же ж тут нога пішла у Марканвіса Хаймона. Ну він, здається, ходить. Здається, ходить, але так, дійсно. Дійсно, можна отримати дуже важку травму, хоча... Ну він так, він, судячи з усього, розуміє, що там щось не те з коліном. Лише залишається побажати здоров'я. Марканвісу Хайману. Нікіта Когут замість нього з'явився на майданчику і два штрафних реалізував. 60-76. Баранов. 42 секунди до завершення третьої чверті. Олександр Шашков на Рудика. Проти зони знову атакують одесити, проти зони доволі комфортно кидати з дальньої дистанції. Доволі логічно так це робити. Шашков не влучає, він зараз точно найкращий гравець. Для того, щоб робити цей кидок, другий найкращий гравець в цій п'ятірці Ярослав Кадероб спокійно забиває. З середньої дистанції 62-76. І часу на одну атаку у Київбаскета. Тому Ігор Стародуб не поспішає. Рудик проти нього, 5 секунд. Стародуб, передача на Когута, на дальній від Когута, він маже. І на цьому третя чверть у нас завершується. Знову надрезультативна чверть. 32-22 навіть, так. Зіграли в нас команди, Хаймон на сьогодні вже награвся. Знову побажаємо йому здоров'я, але виглядає все, чесно кажучи, не дуже. Ну і 14 очок переваги у Київбаскета після 30 ігрових хвилин матчу проти БІП. Четверта чверть. Стартує у нас в Луцьку. 76-62. Дивимося на статистику. 53% влучання у Київбаскета. Розпочинається четверта чверть нашого поєдинку. Проходок 76-62. Київбаскет. 59 двоочкових, 41 троочкових, 17 кияни, 78 штрафних. У БІПи 48%. Двоочкових, 17-35, 5-10 трійок, це 50%, 13-18 з лінії.
З 18 спроб 13 виконав Кемерон Кембл. 31-24 за підбораннями. Перевага Київбаскета і втрати 10-6 на користь Біпа. Власне, так. Кількість володінь, кількість атак вирішує для киян хід цього матчу. Вирішальна перемога саме тут криється для команди Володимира Холопова. Ну і дійсно дійсно ефективність дуже сильно вирісла за рахунок третьої чверті. Кінгсбі йде в прохід. Баранов на ньому порушує правила. Два штрафних для Данея Кінгсбі. Він у нас найрезультативніший гравець матчу. В нього 23 очки в складі Київбаскету. 11 плюс 7 за Плотинський, 11 плюс 8 плюс 4 асісти Брентлі Байном, 11 очок у Сергія Юрченка. Щодо Біпи, то 21 плюс 6 Кембл, 16 плюс 8 Євгеній Ткаченко і 10 очок у Ярослава Кадигроба. Кінгсбі набирає чергові очки. Обидва штрафних дуже впевнено реалізує Даней Кінгсбі. Сьогодні він дійсно у вогні. Може навіть 30 і більше очок здобути. Такі матчі вже у Кінгсбі цього сезону були. Ми пам'ятаємо матч проти Дніпра в київському баблі. 34, власне, тоді набрав Кінгсбі. Це рекорд сезону. Причому з 30 очкових матчів, яких було 3 індивідуально в поточному сезоні, 2 з них у Данея Кінгсбі, 1 у Джакора Нельсона. Ну, якщо Кінгсбі захоче, то може, в принципі, зазіхнути на рекорд. Тут Бугорський забуває з фолом. Ну і продовжується спілкування Володимира Холопова з Владиславом Івановим. І воно продовжується вже на лавці для Іванова, бо в нього п'ятий персональний фол. Він завершує сьогоднішній матч. Влада 5 очок за 16 хвилин. Марканвіса Хаймана, до речі, 7 плюс 5. Він також, очевидно, завершив сьогоднішню гру. Даниїл Бугорський на лінії штрафних. Це були його перші очки в матчі. Він не забиває з лінії. Михайло Рудик поборовся тут за підбирання для своєї команди. І володіння зберіг. Ну і цікавий момент так в тому, що у нас вже ж в поточному сезоні жодна команда не набрала 100 очок. Київбаскет, якщо постарається, то може, в принципі, на це претендувати. Зараз у киян 78. І грати ще доволі багато часу. Але для цього потрібно влучати. І грати доволі швидко. Нікіта Когут порушує правило в нападі, на думку арбітрів, відштовхуючи Бугорського. Кембл починає атаку своєї команди за рахунку 66-78. Не на її користь. Кембл. Важкий кидок він обрав для себе. Забуває Кемерон Кембл. 23 очки і у нього зараз. Непоганий матч від цього американця. Канадець Маркус Льюіс. Сьогодні дуже не дуже, як то кажуть. Ось зараз Льюіс виправляється. Він перехоплює цей м'яч і гатить згори Маркус Льюіс. І на рівному місці знову Київбаскет створює нам інтригу. 78-70, миттєвий тайм-аут Володимира Холопова. До 16 очок перевага киян доходила, навіть до 17, ось вже залишається 8. І Біпа в такому стилі Сан-Антоніо Спюрс, приспавши пильність суперника, зараз намагається врятувати цей матч. Завдання непросте, але у Київбаскета мінус 2 гравці. Київбаскет доволі втомлений. Не сказати, що й одесити дуже свіжі, але шанси зростають. Шанси зростають у
підопічних Вадима Пудзерея на перемогу. Треба чіплятися за цей матч одеситам, якщо ж, звісно, вони розраховують тут на успіх. А з іншого боку, нащо тоді взагалі виходити на паркет, якщо не розраховувати? Ну і нарешті показав себе ефективно Маркус Льюіс, який за 20 хвилин має 3 очки та 5 підбирань. Трошки менше 8 хвилин. Грати в основний час. Байну. Передача на Заплотинського. Когут. Подвоєння зіграли проти нього. Він позбувся м'яча. Кінгсбі. Важкий кидок від Данея Кінгсбі. Він не забиває. Бореться за свій же відскок. І боротьбу цю програє, на думку арбітрів, Даний Кінгсбі. Володіння залишається за одеситами. І зараз стратегічно важливе володіння для Одеси, тому що якщо Біпа зараз заб'є, то інтрига в нашому матчі оживе остаточно. Якщо ні, то буде важче. Льюіс. Пішов він в прохід, намагався спровокувати на порушення правил своїх опонентів. І контакт, здається, був там з Заплотинським, але для суддів він був мінімальним. І Маркус Льюіс. Маркус Льюіс пропускається втрати. Хоча Заплотинський, як ви бачили на повторі, руки-то опускав. Вертикальність повністю в процесі не витримав. Один Заплотинський, втім, немає порушення правил. Є атака Київбаскета, на яку 5 секунд є у номінальних господарів. Кінгсбі. Хороший захист проти нього, але він таки скинув м'яча Заплотинському. Заплотинський не забиває. Ткаченко контролює середній відскок і, бачите, віддає не ближньому, а дуже розумно Кемблу. Щоб той вже розганяв атаку. Кембл закидає. Кемерон Кембл. 72-78. Рябчука готує до повернення Вадим Пудзерей. Зараз якраз інтенсивність в захисті Рябчук може дати і дати декілька перехоплень. Ось тут було близько до перехоплення, коли Гроб не зміг цього зробити. Заплотинський йде у фарбу. Заплотинський! Це називається постер. Те, що зараз зробив Заплотинський, він ще й вибачається перед Маркусом Льюісом, але дивимось в цей момент на повторі. Просто в кошик засунув Маркуса Льюіса Заплотинський разом з м'ячем. Шикарний хайлайт від одного з найяскравіших гравців Суперліги останніх двох сезонів. Марканус Хаймон, бачите, розходжується. Це добре. Це хороша новина. Забивай. Забивай. Заплотинський бонусний штрафний. 81-72. 6 хвилин до завершення основного часу. Кембл на Ярослава Кидегроба віддає передачу. Висока зона у Київбаскета. Довели м'яч до Льюіса. І Льюіс під блокшот Заплотинського заходить. Так, Вадим повищий, поатлетичніше, але і Льюіс міг би хитріше зараз якось атакувати. Пару уроків у Євгена Ткаченка міг би взяти на вільному просторі. Кембл, передача Льюіса, і вибиває м'яч у нього Брентлі Байном. Утім, Рябчук, ось про те, що, те, про що казав. Дивляється Рябчук і одразу генерує небезпеку для володінь суперника. Втім, перехопити м'яч Олександрові не вдалося. Володіння за Київбаскетом залишається. Стародуб, хороший пас на Юрченка всередину трисекундної зони, але не забиває Сергій Юрченко. Є шанс собі знову почіплятися за цей матч. Кембл, дуже важкий кидок, він майже Льюіс не виграє. Підбирання. Київбаскету зараз потрібно збалансувати ось цей момент гри за годинником. І щоб не переривати все ж таки напад і обирати якісні китки.
Ось такий лейап Кінгсбі абсолютно їх влаштовує. 27 очко у Данея Кінгсбі. Мінус 11 для одеситів за 5-0-6. До завершення основного часу не вдалося, здається, Біпі ось дотиснути цей ривок. Скоротили до 6, але постер-данк Вадима Заплотинського, окрім того, що виявився шикарним хайлайтом, ще й з точки зору ходу матчу серйозно на нього впливає. І в емоційній точці зору, і чисто за рахунком. Не забуває Ткаченко дальню спробу, Рябчук на підборенні, до Кадегроба встигає. Ігор Стародуб порушує на ньому правила. Не дав виконати дальній кидок. Стародуб. Каченко. І фол в нападі, показують арбітр. І фол, власне, для Євгенія Ткаченка. У нього третє зауваження. Володіння киян. 4.50. Стародуб з м'ячем. Передача на Кінгсбі. Дальня спроба не досягає цілі, але Сергій Юрченко перший на м'ячі. Стародуб. Його дальня атака. Ігор Стародуб ще одну трійку забиває. Продовжуємо рахувати ці влучання, яких за сьогоднішній матч вже втричі більше, ніж за сезон. Стародуба. Але дуже важливі китки зараз реалізує. Сьомий номер киян. 86-72. Знову повертає собі Київбаскет. Солідно. Цього разу 14-очкову перевагу. І змушений брати Вадим Подзорей тайм-аут. Здається, вдалося загасити спробу ривка одеситів київській команді. І залишається лише довести цей матч до перемоги. Хоча грати ще доволі багато. 4,5 хвилини за баскетбольними мірками час солідний. Нагадаю, що о 18-й годині нас поєдинок мав Будівельник, який закриватиме Луцьку програму Суперліги Фавбет на цей тиждень. І в Дніпрі нарешті стартував матч Кривбас-Говерла. Будемо сподіватися, що сьогоднішні заплановані матчі відбудуться. В Дніпрі також дніпряни гратимуть сьогодні. Господарі Бабу гратимуть з політехнікою Галичиною. Завтра ж теж два матчі в Дніпрі. О 13-й годині Кривбас-Політехніка. О 17-й Дніпро гратиме з Говерлою. Київбаскет вже з Біпою повернуться у нас на екрани трошечки пізніше. Київбаскет в Черкасах проведе наступні матчі 21 та 22 листопада проти МАВП та Старого Луцька відповідно. Біпа ж за два тижні завітає до Києва. Кембл тим часом забуває. В Києві 15 та 16 листопада одесити зіграють проти баскетбольного клубу Запоріжжя та Будівельника. Ось такий розклад у нас наступних баблів. Тобто наступний тиждень пропускає чоловіча суперліга і повернеться, як завжди, за тиждень вже 14-15 числа. Кадегроб на Рябчука, мінус 12 для Біпу. І якщо зараз швидко забити, то можна знову почіплятися за цей матч. Маркус Льюіс сьогодні програв, мабуть, 95% дуелей Вадимові Заплотинському, коли вони перетиналися на майданчику. Але зараз ось Заплотинський, на думку суддів, порушував правила. Воно то було схоже на чистий блок, утім ми не маємо повтору з-під кошика. А арбітр цей момент бачив з ідеального кута. Тому повіримо арбітрам.
Льюіс, утім, перший штрафний не забуває. Можливості для скорочення різниці все менше. У Біпи забиває він другий. 75-86. Повертається Шашков на майданчик. І пресингують, пресингують. Одесити своїх суперників. Втім, пресинг баскет розбиває доволі легко. Байном один в один проти Шашкова йде. Наривається на фол Брентлі Байном. Немає влучання. Шашков здивований. А ми будемо спостерігати за двома штрафними від 69-го номера киян. Ляка де Гроба другий фол. Четвертий командний одеситів. Зараз ось розбилася гра на епізоди. Темпу вже трошечки не вистачає, того самого, який був в третій чверті. Але з іншого боку, це абсолютно логічно. Третій день все ж таки поспіль грають команди, яких вистачає досвідчених гравців. І грати в такій ситуації завжди непросто. 75-88. І помиляються зараз одесити. Пресинг Київбаскета приводить до втрати, але Ігор Стародуб не забуває. Цей м'яч, більше того, Рябчук ще й вибив. І зберіг володіння для своєї команди. Ось тут Стародуб перехоплює м'яч у Ткаченка. Розганяє атаку. Так, і не втримав м'яч Стародуб. Тому все абсолютно правильно з точки зору арбітражу. Володіння Біпи. Мінус 13. Шансів все менше на камбек, але вони ще, все ще зберігаються. 13 – це ж не 33. Кембл. 5 секунд. Хитнув він Юрченка. Класно. Кембл вийшов на простір, але забито. Тут Кемерону Кембелу. Цього не стається. До речі, що цікаво, і Кінгсбі, і Кембл по 27 очок мають зараз. Цікаво, хто тут особисто дуель виграє. Кінгсбі знайшов розмін. Атакує в Євгенія Ткаченка, але не забиває. Кінгсбі. Кадегроб. Зберіг володіння. Важко, але зберіг. І знову з м'ячем Кембл. Проти Ткаченка грають подвоєння. Внизу не дають туди м'яча довести. Водять до Кадегроба, і на ньому фолиць Сергій Юрченко. Ну, якраз піде на лінію Кадегроб, тому що вже перебір командних є. Але не влучає Ярослав Кадегроб перший штрафний. Ось ці промахи його і Льюіса зараз можуть бути болючими для одеситів. Вікно можливостей для камбеку звужується з кожною хвилиною. Кирило Остименко вперше в матчі під 32-м номером виходить у Біпи. 2.25. До завершення основного часу. Київбаскет, якщо не буде помилятися, то має доводити цю гру до перемоги. До п'ятої в сезоні і до третьої в Луцьку. Луцьк для киян стає фартовим містом. Кінгсбі! Класний прохід. Данея Кінгсбі. 29 очок у Кінгсбі. 7 результативних передач. Нагадаю, ще 34 очки. Рекорд сезону, який, власне, і належить. Кінгсбі в матчі проти Дніпра він стільки забив. Хоча той матч Київбаскет програв і програв без варіантів. Лідерам сезону щось там з Кінгсбі не дуже все добре. Він залишився стояти. Що трапилося, не дуже зрозуміло. Не ворушиться Кінгсбі. Ну, але будемо сподіватися, що все добре. Це просто втома. Фреш Стаханов з'являється у киян. Ну, а це попередній момент. 29-те очко для Данея Кінгсбі, який, ну, майже хвилину вже не може пройти до тями. Але, здається, больова атака пішла зараз.
Важкий матч для Київбаскета в цьому плані. І всяк, Кінзбіб пішов. Пішов відпочивати. Заплотинського повертає до гри Володимир Холопов. Ну, щось також теж. Не без проблем. З американцями у киян побачимо, як воно буде. Усім бажаємо здоров'я. Травми нікому тут не потрібні. Хвилина 47. Київбаскет в нападі. Доводять матч кияни до перемоги. Байном проти нього Шашков. Байном другий день поспіль. 36 хвилин плюс. Машина. Брентлі Байном. Стименко підібрав його промах. Кемерон Кембл залишився один в дуелі з Кінзбі. І ще може набрати більше 27 очок. Помиляється. Туди ситий. Судячи з усього. Київбаскет цей матч перемагає. Київбаскет перемагає в цьому матчі. П'ята перемога у киян буде. 5 перемог у нас в чемпіонаті мають лише 2 команди. Більш 5 перемог. Це будівельник, який сьогодні може і 6-ту здобути, якщо виграє у черкаських мав. Ну і, власне, Дніпро. Дніпра 6-0 рекорд. Команда Володимира Коваля ще нікому не програвала в поточному сезоні. Біпаш залишиться одним з аутсайдерів, тому що 2 перемоги. Такий показник вище 9-го місця тобі піднятися не дозволить. Луцьк сьогодні переміг. У них тепер 3. Говерва зараз грає з Кривбасом, але в неї теж 3. Ну і ось якраз лише Криворіжани за позицією нижче за Біпу. Кривбаса поки що перемог не було в поточному сезоні. Будемо сподіватися, що будуть. Стародуб з м'ячем, 7 секунд на володіння. Нікіта Стецюра з'явився під 10-м номером. І час на атаку спливає в будь-якому разі, тому тут не дуже то й важливо. Від кого м'яч пішов за межі поля? І заключний тайм-аут. Від одеситів за хвилину 0-7. До завершення нашого матчу. О 18-й повернеться у нас Суперліга на екрани. Завершальний матч в Луцьку. Мавпи зіграють з будівельником. Ну і матчі в Дніпрі. Будемо сподіватися, що якось відбуватиметься. Хоча ось знову, ну, мапа повітряних тривог, на жаль, більше червона. Якраз у тих регіонах, де і мають відбуватися матч сьогоднішні. Ну а щодо наступних ігор для Біпи та Київбаскета, ще раз нагадую, одесити зіграють 15-16 листопада в Києві 2 матчі проти Запоріжжя та будівельника. Київбаскет поїде до Черкас ще за тиждень. Майже 3 тижні так буде у Київбаскета на відновлення, на заліковування травм та на підготовку до наступних зустрічей. Кембл не влучив з дальньої дистанції. Чи не запізно одесити пресингувати почали? Ось у мене таке питання виникає. Ткаченко поборовся тут за м'яч і вирвав володіння для своєї команди Євгеній Ткаченко. Даний Кінзбі. 29 очок. 11 з 18 з поля. 7 результативних передач. Він сьогодні найкращий гравець у складі киян. Ткаченко ще й на лінію тут піде. На ньому порушили правила. Заплотинський 14 плюс 8. Байнум 13 плюс 9 підборань плюс 4 передачі, 11 очок у Юрченка, 9 у Ігоря Стародуба. Не забуває Ткаченко. Штрафний у Біпи 27 очок, з них 10 з лінії штрафних здобув Кембл. Ткаченко 16 плюс 9, давайте дочекаємося, може бути 17. Ні, Ткаченко не забуває. Обидва штрафних. Кадегроб 13 очок,
І Маркус Льюіс, лише 4+7 від нього. Ось такі статистичні підсумки нашого матчу, в якому Київбаскет все ж таки перемагає. Хоча й не без проблем. Кембл перехоплює цей м'яч, іде під кошик Кембл. І як він зараз не забив. Хоча вже для статистики було б цікавіше, але не забиває Кемерон Кембл. І тут команди у нас зупиняються за 17 секунд до завершення матчу, фіксуючи, власне, фінальний рахунок. 90-76, але треба, щоб вже час на гру сплив, і на цьому ми гру завершили. Київбаскет вп'яте в сезоні перемагає. 3-0 в Луцьку для команди Володимира Холопова. Біпа ж програє в сьогоднішньому матчі. 2-6 рекорд одеситів. Продовжуйте дивитися Суперлігу, спостерігайте за матчами, використовуючи офіційні ресурси Федерації баскетболу України. За цей же матч я вам щиро дякую. Коментував для вас його Олександр Прошута. Бережіть себе, тримайтеся, почуємось. Постійної напруги. Треба давати собі тайм-аут. Нехай спорт підтримає тебе! Команда!